Дуже болить. Ні, усе гаразд. Яна, може ти все-таки не підеш на роботу? Візьми відгули або лікарняний. Треба поберегти ногу. Борис Натанович казав, що... Мамо, не треба лікарняного. У мене нічого не болить. Чесно. Ну, чого ти така вперта з дитинства? Ну, кому потрібні ці жертви, скажи? На які жертви? Я на роботу йду. Я не хочу підводити співробітників, а тим більше рідну сестру. Аню, привіт. Зранку і до нас? Так, зранку і до вас. А де усі? Аню, доню. Привіт, мам. Доброго ранку. Щось трапилось? Ні, все добре. Я просто скучила за вами. Я вирішила перед роботою до вас заїхати. І за тіткою своєю скучила? Звісно. А де Яна? У себе в кімнаті. Вона вже прокинулась. Сідай і поснідаємо разом. Я спочатку до Яни зайду, добре? Без сніданку не відпустимо, так і знай. Привіт, сестричко. Привіт. Як нога? Ще трохи і буде як новенька. Тримай. Це тобі на дрібні витрати. Нічого собі на дрібні. Ну, купи собі якусь обнову. Освіжи зачіску. Сходи до спа-салону. А про роботу поки що забудь. Спокійно собі одужуй. На знімальному майданчику обійдуться і без костюмера деякий час. Дякую, але це зайве. Мені не потрібні гроші, я сама заробляю. Я наполягаю, Яно. Для мене це дуже важливо. Я вперше даю сестрі гроші, які я заробила сама. Чому вперше? Ти і раніше за мене платила, навіть сплачувала мій кредит. Я маю на увазі гроші з нового проєкту. До того ж, ти мені стільки допомагала. Можна сказати, ми ці гроші заробили вдвох. Гаразд. Але якщо для тебе це так важливо, то віддай ці гроші мамі. Не кажи, ти вперта. Ти вже друга, хто мені сьогодні це каже. Першою була мама. Дівчата, сніданок готовий. Ходімо. Жанно, щось чути? Додзвонились до неї? Ні, жодних новин. Угу. Зрозуміло. Все, я побігла. Кароліна, куди так швидко? Не хочеш помогти нам з прибиранням? Бабуню, у мене купа справ. День розписаний по хвилинах. А цю каструлю викиньте та купіть нову. Кароліна, ти молода жінка. Жінка, а не чоловік. Маєш прибирати, готувати і відпочивати. А в тебе в голові сама робота. От коли ти востаннє була на побаченні? Бабуню, ти відстала від життя років на 100. Зараз для жінки будувати кар'єру – це абсолютно нормально. Це зовсім не перетворює її на чоловіка. А якщо трапиться підходяща кандидатура, тобто чоловік, з яким можна буде піти на побачення, я обов'язково піду. Де він знайдеться, де він трапиться, той чоловік, коли вона нікуди не ходить, крім роботи, а вдома сидить за комп'ютером або висить на телефоні. Ну, ніякого особистого життя. Це що, вода? Ну, звісно, вода.
заспокойтеся. Я зроблю все, щоб знайти цю злодійку і повернути ваші речі. Але, кажучи відверто, надії на це майже немає. Тому краще вам потурбуватися, хто з родичів може вам допомогти. Скуштуй хоч шматочок. І не треба мені казати, що ти не голодна. Дуже смачно. Давай. Аню, попереду робочий день, тобі потрібні сили. Поїж? Нема смачнішої їжі, ніж у власному домі. Ти скуштуй, а потім скажи, чи їла ти десь смачніший омлет. Аню. Я просто так скучила за тими старими часами, коли ми ось так всі разом снідали. А ти приходь до нас частіше. Коли захочеш, ми тобі завжди раді. Це ж твій дім. Так, звичайно, приходь. Не сніданок, не вечерю. Просто так. Як справи? Які плани на день? Крім перездачі хімії, жодних планів. Так. А у тебе як справи? Нічого. До речі, що то за жінка була вчора, яка ввечері до нас підійшла? А, ти ж їй пояснював. Знайома. На кулінарних курсах познайомили Жанну, я так більше про неї нічого не знаю. Просто вона фліртувала, а ти ховав очі. Хто ховав очі? І ще вона тобі докоряла, що ти їй не подзвонив. А ще раніше до нас приходила твоя колега з Вареничної, яку ти навіть до квартири не пустив. Тату. Морочиш голову одразу двом жінкам? Так. Нікому я нічого не морочу. Жанні я нічого не обіцяв, вона сама до мене чіпляється, а Люба... Люба. В неї високі вимоги до чоловіків, а я цим вимогам не відповідаю, щось нема апетиту. Якби вона дізналася, що в мене є син, і кримінальний строк за плечима, вона б навіть не підійшла б до мене. То ти її брешеш, бо любиш її? Так, я не брешу. Нікого я не кохаю. Що ти видумаєш? Їж! Так, вона мені подобається. Але це нічого не означає. Я не збираюсь одружуватись. Як був холостяком, так і ним і лишусь. А я, тату, хотів би, щоб у тебе склалось особисте життя. Тільки ж ти постійно щось не договориш і приховуєш. Диви, знову не вскочу якусь халепу. Нікуди я не вскочу, ні в яку халепу. Все буде добре. Все під контролем. Як? Зі мною все гаразд. Тебе нога ушкоджена, а ти ходиш сходами. Чому ліфтом не користуєшся? Я пішла за звичкою. Люблю ходити пішки. А ти? Чому не ліфтом? Я зараз тільки сиджу в кабінеті, що давно вже відмовився. Ну і взагалі, люблю гуляти пішки. А це взагалі твоя фішка падати на сходах. Ми коли з тобою познайомились, ти також тут впала. Ще й каблук зламала. Хоча ти, напевно, цього не пам'ятаєш, вибач. Та ні, не варто вибачатись. Тепер я точно буду ходити обережніше, аби не впасти втретє. Не знав, що ти цікавишся маркетингом. Я сама не знала, що вони мене так цікавлять. Одного разу мені до рук потрапила одна з Аніних книжок, я так захопилася, що прочитала майже половину бібліотеки. А нещодавно вичитала про один дуже цікавий маркетинговий хід. Один видавець навмисно зменшив формат свого каталогу. Щоб продавці, складаючи різні каталоги стосами, завжди клали цей його каталог згори.
Ну, щоб не розвалилась піраміда. Таким чином його каталог завжди був на виду, і він обійшов усіх своїх конкурентів. І це було у 30-ті роки минулого століття. Я щось не так сказала? Вибач. Ми коли познайомились з Анею, вона тоді якраз вступила на перший курс і так само розповідала про свою майбутню професію, як оце ти зараз. Немає нічого дивного, ми з сестрами схожі. Це ще не все. Вона мені так само захопливо розповідала цю історію про каталог. Мені вже час іти. Мені теж. А давай я тебе додому завезу після роботи, щоб поберегти хворого. Привіт, Денисе. Привіт. Не приймайся, я відвезу. Тепер я за Яну спокійний. Бережись. Гарного дня. Так, дві порції вареників з м'ясом з чесниковим соусом, одна порція з капустою, дві кави, один чай. Вважай, готово. Ага. Петре? Так. Петрусь, а що ти будеш робити сьогодні ввечері? Не знаю. Може, буду відпочивати. І я так само. То, може, разом? Ну, можемо прогулятися, якщо хочеш. Та, ти знаєш, я так набігаюсь за цілий день, що гуляти зовсім не хочеться. Хочеться посидіти десь у затишку, подеревинити удвох. Ну, можемо зайти в піцерію тут поруч. Там знижки ввечері. Так, а на що витрачатись? Давай у тебе. Ні, це дуже погана ідея. Давай краще в піцерію. У мене бардак. У мене сусіди алкашня. Петре, кажи правду. Чого ти ніколи мене не запрошуєш до себе? Ти у нас бував вже тисячу разів, я в тебе жодного. Що ти приховуєш? Може, цей апарат для самогонки, чи може міжнародних терористів? Може, в тебе є дружина? Я не одружений, що ти говориш? Просто я тебе дуже поважаю. Я не хочу, щоб ти думала, що ти моє чергове захоплення, як інші жінки. Які жінки? Скільки в тебе їх було? Та ну що ти перекручуєш слова? Ну я зовсім інше мав на увазі. Просто ти зрозумій, прихід до мене жінки – це для мене важливий крок в стосунках. І просто ти не думай, ти мені потрібна не для того, ну, Люб. Я не вважаю тебе легковажною жінкою. Тепер по світлу. Так. У нас минулого ефіру пересвітлення було. Тож робимо висновки. Додаємо з лівого боку. І в фіналі, коли ЗТМ, повільніше робимо все. Розуміло? Робиться. Так, все, готуємось. Пробачте. Перепрошую. Пробачте. Я прийшла до онуки. Вона працює тут на каналі, в офісі. І от я її шукаю і здається, заблукала. Офіс у нас на третьому поверсі, це друге. Я зараз покличу когось у вас спроводити. Пробачте, а ви самі не могли б мене провести? Ви викликаєте у мене довіру. Ну, якщо так, давайте проведу. Хлопці, 5 хвилин. Ходіть за мною. Пробачте. Дуже вам дякую. Нема за що. А як до вас звертатися? Андрій. Андрій, а я Катерина Іванівна. Дуже приємно. А ви ким тут працюєте? Режисер. О, вам на вигляд років 25, а вже така кар'єра? Мені 30. Ось третій поверх. Ну, ще раз дякую. Скажіть, будь ласка, Андрію, а чи не могла би я якось прийти до вас на зйомки? Мені так цікаво, як це все відбувається за кадром. Чому б ні? Можна влаштувати. То, може, ви дасте мені свій номер телефону?
А я зателефоную, щоб попередити, коли прийду. Тримайте. Це моя візитівка, там телефон. Телефонуйте, я все влаштую. На жаль, мені потрібно піти. На все добре. Алло, здравствуйте. Я по оголошенню. Вакансія шеф-кухар. Що, вже не треба? Алло! Дідько. О, Господи. Ой, ну тільки не це. Розрядився. Зарядку сперли. Робота. Коханий, ти хотів мене бачити? Поясни мені, що це таке? А що там? Ну, тобі не подобається? Класне ж інтерв'ю, нічого не перекрутили. Можливо, і класне. Але навіщо всім знати про наші особисті стосунки? Але ж я нічого поганого не сказала. Навпаки, я сказала те, що я пишаюсь своїм чоловіком. І хочу, щоб всі знали, як мені пощастило. Невже ти не розумієш, що наші стосунки – це дуже особисте? Як ти могла розповісти, в якому одязі ми спимо? Ти навіть сказала, як я цілуюсь. Коханий, подивись на це з іншого боку. Таке інтерв'ю – це дуже хороше промо. Воно ще більше зацікавить глядачів, розширить аудиторію. Це суцільна вигода, як для телеканалу, так і для Черкаса Силікатбуду. Я дуже намагаюся, але ніяк не можу звикнути до змін, які в тобі відбулись останнім часом. Так, ти завжди віддавалась повністю роботі. Але ніколи не мріяла про славу. Такими методами? Навіщо? Невже ти не розумієш, що це погано? Що з тобою, Аня? Моя нова професія потребує публічності. Коханий, клянусь, для мене сім'я на першому місці. Але будь-який телеведучий потрібен піар. Я все розумію. Але прошу тебе більше для свого піару не використовувати мене, нашу родину або наші стосунки. Звісно, Дане. Я тебе зрозуміла. Більше такого не буде. Ну що, бабуня, ти переконала, що у мене все гаразд. Мене тут не катують і з голоду я не вмираю. Мені так давно хотілося подивитися, як, де, з ким ти працюєш. Подивилась? Ну, подивилась. Мене тішить, що тебе поважають, слухаються. Ну, такі цікаві люди твої співробітники. Ти з ними спілкуєшся? Ну, а вже ж, я їх щодня бачу. Ага. А може є хтось такий особливий? Ну, може, я щось не знаю. Це ти про що, ба? Ні, нічого, нічого, це я так жартую. Ну, я ж не сказала тобі головного. Я була на знімальному майданчику. Там така атмосфера, така творча, така напружена. Ти проконтролювала. Добре. Ну, а я піду. Я піду, бо у нас сьогодні Лера куховарить, може, хату спалить. Ну, керуй. Керуй, моя начальниця. Давай. Що проконтролювати? Оце повернулася Жанна. З підбитим хвостом. Як же їм в очі дивитися? Лера, ти не ображайся, але краще тобі не куховати. Скажіть, мої любі, хто-небудь зв'язувався з цією Жанною, негідницею цією, а?
Я сьогодні телефонував, але марно. Я також телефонувала. Спочатку вона не брала слухавку, а потім була поза зоною. Значить так, з завтрашнього дня ми починаємо шукати куховарку нову. А я сумую за Жанною. Вона була весела. Де вона зараз? Що з нею? Вона не пропаде. А от ми перейдемо на бутерброди, у мене буде виразка, і я помру. У мене пропозиція. Запрошую всіх в ресторан. Геніально! З однією умовою оплачую я. Я плачу. За вечерю плачу я. Це справедливо і не обговорюється. Я люблю тебе, мам. Пішли. Я вас також. Так. Жанна? Жаночко, ти? Що сталося? Чого ти плачеш? Тобі зле? Як ти себе почуваєш? Я не знаю. Чому ти не подзвонила, не зайшла в дім? Я... А потім і шукала роботу і... Жанно, тобі треба прийти до тями, умитися. Заходь, дім. Заходьте всі. Давай, давай, ходімо. Заходь. Давай. Ну... Пішли. Ну ти чого? Отак я і опинилася біля ваших воріт. Вибачте мене, будь ласка, і за те, що покинула вас, і за те, що мало нахабство повернутися. Якщо ви мене виженете, то я зрозумію. Мені так соромно. Тобі взагалі не треба було від нас іти. О, це правда. Чого ти раптом стала в позу і грюкнула дверима? Тебе ж ніхто не хотів образити. Але ж ви так відреагували на моє бажання зробити пластичну операцію. Ну, то була дурниця. Мам. Жанно, зрозумій, ми просто переживали за тебе. Жанно, у тебе прекрасне обличчя. Відкрите, характерне. Саме такі обличчя подобаються людям. Я на цьому розуміюся, повір. Аню, скажи. Кароліна має рацію, у тебе відкрите обличчя. Дякую вам. Ви такі добрі. Я буду така щаслива знову працювати у вас, звісно, якщо ви згодні. Звісно, згодні. А вже ж. Ну, не піду ж я проти всієї сім'ї. Повертайся, за однієї умови. Ти не будеш більше базікати про свою зовнішність і про ці пластичні операції. Дякую вам, бабуню. Жанна, а ти знаєш, чия я бабуня? Я Денисова бабуня і Каролініна. А тобі я хто? Катерина Іванівна. Отож бо. Бабуня. Ти так багато приготувала, що нам і за тиждень цього не з'їсти. Тим більше, що ніхто з молоді не лишився поснідати. Усі зрання на роботі. А ой, та то не біда. Я пригощу їх розкішною вечерею. Жанно, я у захваті. Дякую, але мені треба перепочити. Ой, дякую, все було дуже смачно. Ні-ні-ні, я сама все приберу. Я буду в саду. Ви ще гніваєтесь на мене, Катерина Іванівна? Ну, я така дурна була. Я більше не вважаю себе страховиськом. Так, адже Кароліна сказала, що у мене гарне обличчя. А ви знаєте що? Я навіть думаю попроситися до Кароліни, ведучої на телебачення. Ведучою? Ти ж всіх глядачів там... Забалакаєш. Я просто розвеселити вас хотіла. Дихайте глибше. Вдалося, вдалося. Мені не подобаються низькі рейтинги кількох наших проєктів. Зокрема, передачі про світське життя серед зірок. Наша ведуча дівчина яскрава та розумна. Передача йде у прайм-тайм. Так в чому справа? Ну, можливо, частина нашої аудиторії перейшла в інтернет.
Там набагато більше інформації про селебритіс, ніж в нас. І що з цим робити? Можна спробувати передачу зробити щоденною і пускати з вечірніми новинами. Випуски коротшими приблизно 10-15 хвилин. Цікава ідея. Я сумніваюся, що у нас є стільки матеріалу на щоденні випуски. Ну, щоб гарантовано вистачило контенту, можна наперед записати кілька ексклюзивних інтерв'ю зі знаменитостями, щоб не робити самі репортажі. Але з цим в нас невеличкі проблеми. Чому? Бо інтерв'ю – це не сильна сторона Аліни. Вона плутає факти, коли ставить питання знаменитостям. Це не комільфо. Ведуча світських новин має знатися в своїй темі. Я прекрасно розбираюсь в своїй роботі. Я професіонал. Тоді чому рейтинги твого шоу такі низькі? Репортажі зі світських раутів та новини зі знаменитостями, вони на кожному каналі. А в інтернеті їх взагалі повно. Робота ведучої – подати все так, щоб глядач прилип до екрану. А цифри показують, що Аліні це, на жаль, не вдається. Ти маєш рацію. Ведучу справді треба замінити. Найближчим часом проведемо кастинг. Ну, можна взяти когось з відомих ведучих. Я можу замінити Аліну. У тебе є твоє шоу. Навіщо це тобі? Ти маєш зовсім інше амплуа. Для чого збивати глядача з пантелику? Ну, взагалі-то я не просто ведуча одного з шоу, я обличчя каналу. Завдяки моїй передачі канал став популярним. Я не розумію, навіщо гаяти час на кастинги і брати когось невідомого. Це невигідно. Ти як продюсер цього каналу маєш про це дбати в першу чергу. Дякую за пораду. Перейдемо до наступного питання. Закрий, будь ласка, двері. Ти що собі дозволяєш? Як ти поводишся? А що я такого зробила? Я запропонувала, як поліпшити програми, підвищити рейтинги. Що тебе так роздратувало? Твоя нескромність роздратувала. Твої апетити. Ти намагаєшся стати ведучою одразу двох програм і нахабно цього домагаєшся. Ти що думаєш, як тільки-но це станеться, рейтинги одразу злетять? Так. Мені подобається бажання співробітників працювати та розвиватися в телеіндустрії. Але твоя поведінка, вона була відверто хамською. Ти маєш дотримуватися субординації, незважаючи на наші родинні стосунки. Ти мене неправильно зрозуміла. Я хотіла як краще. Запам'ятай, ти телеведуча, а я генеральний продюсер. Саме я приймаю усі стратегічні рішення. І ти не маєш права мене повчати та вказувати, як виконувати свою роботу. От як тебе зачепило, генеральний продюсер. Нічого, Кароліночко. Поживемо, побачимо. Я тебе прошу. На роботі я не твоя родичка, не сестра твого чоловіка. Я твоя начальниця. Я не збиралась командувати. В жодному разі. Можливо, я занадто активно висловлювала свої ідеї. Ну, вибач, захопилась. Ми ж творчі люди. Я все зрозуміла. Наступного разу я постараюсь контролювати себе. Добре, йди. До речі, сьогодні на нараді ти висловила багато слушних думок. Я обов'язково візьму їх до уваги. Так, продюсере, вже тепліше. Але ти не будеш вести одразу дві програми. Я проти такого використання ведучих. Нічого особистого. Я розумію.
Доброго дня, Денисе Григоровичу. Доброго дня, Ігоре Олексійовичу. Дуже радий, що ви приїхали. У нас тут усе працює як годинник. Нещодавно ще й охоронну систему оновили, тепер у нас електронне керування, хай-тек. Я із задоволенням все вам поясню і покажу, і нову виробничу лінію, і старі. Прошу вас, прошу. Усе підготувала до сьогоднішньої зйомки? Здається, так. Здається? Реквізит привезли? Який реквізит? Сьогодні в сценарії я буду розповідати про декоративну плитку. Треба привезти її зі складу. Ніхто не давав таких розпоряджень. Значить, я даю таке розпорядження. Плитка має бути на майданчику, негайно. Що тут за галас? У мене є унікальна можливість зробити продукцію компанії чудову рекламу. А зразки плитки, про яку розповідає глядачеві, не привезли. Я можу на склад з'їздити, у мене є час. В цьому немає потреби. У нас заплановані відеовставки, і плитка з'явиться у всій красі. Цього недостатньо. Нехай Яна поїдеть. Знімальна група зайнята, а я не вільна. Артикул плитки є в нашому каталозі. Так, стоп! За сценарієм нема ніякого реквізиту. Що ти вигадала? Я нічого не вигадувала. Сьогодні Кароліна на нараді обмовилась, що в шоу має бути реквізит. Тому якщо мова йде про плитку, вона має бути на майданчику. Я з нею згодна. А ти? Я візьму таксі і поїду на склад. Мені не важко. Я оплачу. Ні, у мене є гроші, все гаразд. Будь обережна, будь ласка. І попроси, щоб тобі допомогли. Коробки важкі. Добре. Ти так мило себе через моєю сестрою. Тобі подобається її нове обличчя, так? Обличчя Яни, тобто моє. Досі кохаєш мене, так? Замовкни, замовкни. Ти маєш змиритись. Я тепер Аня, дружина Дениса. І ми більше ніколи не зможемо бути разом. Яно, ти хвора. На що ти перетворилася? Привіт, а ти як тут, Яна? Привіт. Мене Аня прислала забрати зразки плитки для її програми. Мені її потрібно на склад. А я якраз збирався їхати. Давай тебе зачекаю, відвезу в офіс. Та ні, не треба мене чекати. Я не знаю, як довго там затримаюся. А у тебе, мабуть, купа справ. Та ні, я вже все завершив. Я тобі допоможу знайти плитку, а потім поїдемо разом на роботу. Добре, дякую. Це воно? Ні, тут написано «Флёр де Сюрізьо», тобто ця плитка з зображенням сакури. Нам потрібна інша. Ти знаєш французьку? Пропоную розділитися. Я піду наступним рядом, а ти, якщо знайдеш, поклич мене. Не тягай коробки сама. Я знаю французьку. Алло? Яно, ти як? Мабуть, трохи затримуюсь, ніяк не можу знайти потрібну плитку. Хоча, почекай. А ні, переплутала. Угу. А ну, почекай зараз. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Що там відбувається? От холера. Ти мене чуєш? Прийом. Так, Олексійович, чую. Чую добре. Що у тебе там на складі відбувається? Чому двері не відчиняються? Там, схоже, якась аварія. Ти у мене за безпеку відповідаєш, і ти нічого не знаєш? Та все ж дві в роботі нової охоронної системи. Вона ж електронна, от двері заблокувала. На камерах нічого не видно, електрика вимкнула. Темно, як у могилі. Темно тобі? Давай, ти негайно ворушиться, треба відновити все. Кляті високі технології. Яно, ти де? Ти в порядку? Я тут. На тебе нічого не впало? Що тут трапилось? Я зачепила візок. Твій телефон розбився. А мій в машині. Ми без зв'язку. Вибач, я така незграбна, я відшкодую усі збитки. Не спокойся. Головне, що ти в порядку. З'ясуйте негайно, що сталося на складі, я маю знати. Обережніше, що кохання до мене засліпило, не бачиш, куди йти. Через твої примхи Яна опинилася заблокованою на складі. Нічого їй не буде. Вона живуча. Добре. Денис був на виробництві, зараз зателефоную, дізнаю, що там. Мабуть, за кермом слухавку не бере. Добре, зараз зателефоную головному інженеру. Так? Алло. Доброго дня, це Анна Добровольська. А скажіть, будь ласка, Денис Григорович ще у вас? Поїхав? А тут надійшла інформація, що на вашому складі замкнена наша співробітниця. Не хвилюйтеся, нічого страшного не сталося. Просто випадково зачинилися двері. Через збій системи вимкнулося енергопостачання і... Так, я розумію, але зараз неможливо сказати, скільки знадобиться часу. Для того, щоб відчинити двері, треба спочатку вимкнути світло. Вирішити цю проблему негайно. У них там випало енергопостачання. Двері заблокували, не можуть відчинити. Задоволена? Це через тебе вона поїхала туди. І через тебе вона зараз сидить там замкнена. Там купа спеціалістів. Нічого їй не буде. Витягнуть. Поїхали. Ти зараз же поїдеш зі мною до своєї сестри. Нічого не виходить. Як не намагався, не зміг відчинити двері. Що з тобою? Ти змерзла. От скільки можна там колупатися, ага? Мені тільки хто вже не дзвонив через цей склад. Ти чуєш мене? Прийом! Що з Яною? Яна дівчина, яка по плитку приїхала. Вона ще досі на складі. Де мій чоловік? Ви мені сказали, що він поїхав, а його машина стоїть на парковці. Прийом, Олексійовичу, чуєш? Хлопці кажуть, що на складі, напевно, замкнений наш директор Добровольський. Вони переглянули запис камери спостереження. З ним на склад заходила ще якась дівчина. Прийом, тобто, почув. Денис, я не на складі разом. Негайно відчиняйте двері. Бо якщо ви цього не зробите, ви всі опинитесь на вулиці, вас усіх звільнять! Денис! Денис, ти тут? Чуєш мене? Вас скоро визволять! Слухай, сюди безпека. Якщо ти зараз щось не зробиш, то ми всі просто повилітаємо з роботи, як пробки. Ти мене чуєш? Та чую. Ми підключилися, Олексійовичу. Все працює. Зараз відкриємо їх. Отримаємо.
боюся. Я з тобою, не боюся, не боюся. Нас скоро випустять. Потерпи трошки. Потерпи, потерпи. Нарешті, ти як? Можеш ти? Як? Все добре. Не забилися, руки, ноги цілі. Ціла, жива, здорова, тільки перелякалась. Любий, я так злякалася. Я так переживала за тебе. А ти як тут, кохана? Я приїхала сестру рятувати, а тут з'ясувалося, що і ти на складі. Я так переживала за тебе, я так злякалася. Ну, годі, годі, годі. Всі цілі, здорові, живі. Дениса Григоровичу, будь ласка, вибачайте, мені так незручно. Ми обов'язково знайдемо проблему, ми все-все виправимо. Я така рада, що все скінчилося. Все нормально, все. З тобою все гаразд? Так. Просто дуже запанікувала, коли опинилася замкненою та ще в темному приміщенні. Нічого. Це минеться. Так незручно. Прилякала всіх своєю поведінкою. Сама не розумію, чому так відреагувала. Але ніяк не могла опанувати свій страх. Це там дивно. Все це дуже дивно. Кохане, що сталося? Ти так дивно на мене дивишся? Я думаю про Яну. Виявляється, в неї такий самий страх перед темними і замкнутими приміщеннями, як і в тебе. Сьогодні на складі вона поводилась так само, як і ти в бізнес-центрі, коли вимкнули світло. Пам'ятаєш? Так, звичайно. В неї був навіть такий самий вираз обличчя, як і в тебе тоді. Мені навіть на мить здалося, що переді мною моя Аня, а не її сестра. Може, у Яни це наслідки аварії? Чи ще щось? Раніше в неї такого не було. Можливо. Можливо. Я в душ. Що там сталося в тому бізнес-центрі? Який такий в неї був вираз обличчя. Бачу, ти пригадуй Дениса, не Андрія. Що це означає?